Замість 9 ранку на роботу о 6. Так, з подорожчанням енергоносіїв вирішила боротися ця фабрика з виробництва кераміки у містечку Читаді-Кастело, що в центрі Італії. Ми обрали цей час, тому що в перші години дня температура нижча, і ми можемо обійтися без вентиляторів, які завжди вімкнені в день. Більше того, тепер ми також використовуємо електроенергію, коли вона дешевша. Іншого виходу наразі немає, стверджує менеджер компанії, адже комірне для них порівняно з минулим роком подорожчало на 1000%. Торік у липні за використання 70 тисяч кубічних метрів газу заплатили 18 тисяч євро. Цього року в липні ми спожили 60 тисяч кубометрів газу, тобто на 10 тисяч менше, тому що використовуємо дещо нижчі температури для виготовлення нової колекції посуду, але ми все рівно отримали рахунок на 127 тисяч євро. Італійське промислове лобі «Конфіндустрія» попереджає про ризик масового банкрутства компанії, якщо ціни на енергоносії не знизяться, і вимагає від уряду план нормування газу і державні субсидії для захисту виробників. Торік Італія майже половину своїх газових потреб закривала російським паливом. Нині ж постачання скоротили до 18%, а решту намагаються отримати від альтернативних постачальників. Наслідки енергетичної кризи відчувають і решта країн ЄС. З 1 вересня через несплату за липневу партію без російського блакитного палива залишився один з основних постачальників газу у Франції – корпорації ENGIE. За словами міністра енергетики країни, подолати паливний шантаж Кремля Європа зможе за двох умов – тверезого погляду на проблему і єдності. Успіх цього плану вимагатиме участі кожного. Ми виконаємо ті завдання, які постануть перед нами. Зробимо це взірцево. Втім, перед нами питання колективних, пропорційних і розумних зусиль. Я нагадаю, що тверезість означає боротьбу з відходами, звертати увагу на опалення та освітлення і не вимагати від компаній скорочувати виробництво. Газові сховища Франції заповнені на 90%. Цього вистачить, аби пережити звичайну зиму. Та якщо попереду аномальна холоднеча, першими постраждають підприємства. У влади не залишиться іншого вибору, окрім як нормувати розподіл газу та електрики. Плани економії енергоресурсів представили також Німеччина і Бельгія. Прикрутять усе, що можна. Брюссель економити почне з численних чиновницьких установ. Органи державної влади знизять опалення, зменшать використання кондиціонерів і вимикатимуть світло в кожній своїй будівлі. Велика Британія хоч і не є членом Євросоюзу, але й там енергетичну кризу відчувають гостро. У цьому пабі в передмісті Лондона щорічна платіжка за електрику зросла з 16 тисяч фунтів стерлінгів до 65. Постав вибір – підняти ціни, скоротити персонал, зменшити години роботи чи закритися зовсім. Вирішіть проблему енергії – це найбільше, що нас зараз турбує. Зрештою ми розберемося, але зробіть щось. Зробіть це зараз. Введіть обмеження вартості, зробіть ціни справедливими і такими, щоб ми могли продовжувати вести наш бізнес. За словами Джеймса, якщо влада нічого не робитиме, 70% англійських закладів не переживуть цю зиму. Водночас британський уряд розглядає сценарій централізованих відключень електроенергії взимку як на промислових об'єктах, так і у населення. Прискорення запуску атомних електростанцій та збільшення видобутку нафти у Північному морі – серед рішень енергетичної кризи. Утім, на їх реалізацію знадобиться час, і мова не про один рік, каже очільниця британського МЗС і одна з претенденток на прем'єрське крісло Ліз Трас. Ми повинні займатися бурінням в регіонах, де місцеві громади його підтримують. Ми маємо рухатися вперед, щоб забезпечити свої потреби. І я боюся, що попередні уряди ухвалювали надто багато короткострокових рішень, які зробили Британію залежною від світових цін на енергоносії. При цьому не всі країни європейського континенту страждають від нестачі палива. Угорщина, наприклад, підписала з «Газпромом» контракт на додаткове постачання газу. З 1 вересня країна щодня одержує до майже 6 мільйонів кубометрів газу понаднормово. Понадконтрактні обсяги йдуть і через газопровід «Турецький потік». Водночас «Північний потік» повністю припинив роботу. Російська сторона заявила про витік масла з турбіни. Компанія, яка виготовила цей агрегат, стверджує, ніби це рутинна несправність і зупиняти роботу трубопроводу при такій поломці не обов'язково. Втомлена паливним шантажем Кремля Європа знаходить альтернативу. Норвегія стала лідером з постачання газу в ЄС, посунув РФ на друге місце. Активно скуповують європейські країни і американський скраплений природний газ. Та попри всі зусилля, європейські лідери одностайні в одному. Зима буде довгою, важкою і холодною. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.